І от бачите, рівно 12 година дня, саме 17 червня, рівно в 12 годині має відбутися урочисте відкриття торгового центру «Вектор». Йдемо подивимось, як там сьогодні, як там 2 дні тому, ви вже бачили в нас на каналі. Ну, знову ж таки, здалеку можна оцінити, ні автомобілів великої кількості, ні людей великої кількості поки що не видно. Поки що більшість людей проходить повз торговий центр, як і більшість автомобілів проїжджає повз торговий центр. Так ніби він їх зовсім не цікавить. Адреса, якщо хто не знає, місто Трускавець, вулиця Стебницька, 43. З того, що видно, зараз за 2 дні змінилося мало що. Зелена зона поруч з торговим центром. Така, як на мене, занадто зелена. Поруч з торговим центром відкрився магазин одягу новий. А він зразу на зупинці громадського транспорту. Ну тут не те, що мало змінилося, абсолютно нічого не змінилося за ці 2 дні. Можливо, так задумано, можливо, так і має бути. Ну, 12.04 вже все відкрилося, все вже відкрилося. А, можна бачити, що всередині. Ну, може вам не дуже добре видно, всередині нічого нема.
Наша справа не зайти всередину, подивимося, як там. Цікаво, що бачите, так одномоментно натовп зайшов, а якщо озирнутись, то там далі не дуже багато людей. А тільки ті люди, що одномоментно зайшли. Та працює, так це магазин комп'ютерний сесій вже працює. Розетка. Трошки пройдемо за офіційною делегацією, повернемось потім назад. Оптика теж буде скоро працювати. Найбільший ажіотаж, мені здається, в магазині солодощі станом на зараз. Не знаю.
там ми бачимо більшість потенційних покупців. Вони просто оглядають. І от одна дівчина, я бачу, щось купила. Тут в магазині, як ми заходили, було близько 100 людей. Поки що одна дівчина щось купила, більше ніхто нічого не купив. Давайте далі. Там поки що нічого. Магазин блиск. Тут ще один хід. Золотий вік. Йдемо далі. А ця футболочка, бачите, коштує всього 740 гривень. Перепрошую. Джинси. 1600. Ну, я бачу, є футболки за 840. Добрий день. А ще зі взуття подивимося. Кросівки 4200 кіди. Ну я дешевше є. 2350.
зовсім простенькі 2,5. Ну, теж так виглядає, поки що ніхто нічого не купив. Активно всі переглядають, міряють, дивляться. Цікаво, що коштують шлапачки. Та, все, всього 540. Ну, простіші. Я думаю, це простіші, а вони 590. Ще не 590. Кепки. Можемо йти далі, дивись трохи. Моя футболочка 1100. Будете сміятися, в мене схожа. Можете її вигідно продати. А зараз вийдемо на вулицю, покажемо, де можна вийти, де можна ще раз зайти. І я думаю, буде друга серія зараз відкриття. Одної серії не обмежимось. От, поруч магазин пиво, вино на розлив.